З початком навчального року у школах і дитячих садочках Кременчука усім дітям видали сертифікати на отримання неформальної освіти. Для реалізації цього проєкту запозичили литовський досвід. Система сертифікатів покликана визначити затребуваність гуртків та секцій і зробити їх доступними для різних категорій дітей. Кошти з бюджету, які витрачаються на надання послуг з позашкільної освіти, починають ходити за механізмом «кошти ходять за дитиною». Тобто, куди приходить дитина займатися у вільний від навчання час, туди приходять і кошти бюджетної підтримки, незалежно від того, хто є провайдером цього гуртка або секції цієї послуги. Втім, бюджет комунальних закладів позашкільної освіти на цей рік вже затверджено і складає більше 96 мільйонів гривень коштів міста. Тож цьогоріч сертифікати мають більше моніторингову місію. Діти підуть з цими сертифікатами до тих гуртків або секцій, які їм подобаються, де вони хотіли б займатися. І ми таким чином отримаємо своєрідний аудит зацікавленості дітей в позашкільній освіті. І побачимо, які напрямки більш затребувані, і їх потрібно розширювати, бо кількість місць менша, ніж бажаючих там займатися. А які напрямки, можливо, і не є затребуваними, і їх потрібно перепрофілювати. Працює це так. Дитина із сертифікатом йде до обраного гуртка, а може й не одного. Кожне заняття викладач сканує QR-код, і в системі залишається інформація про відвідування закладу. Добрий день, Світлана Васильівна. Добрий день, Анічка. Дуже добре, що ти прийшла на заняття. Зараз ми спочатку відскануємо твій сертифікат і потім почнемо працювати. Наприклад, комунальний будинок дитячої та юнацької творчості до 15 вересня комплектує гуртки. Багато хто вже записався до них. Більшість наших школярів і дітей, які займаються у дитячих садочках, отримали сертифікати на позашкільну неформальну освіту. І вже 2 вересня зранку в нас розпочався аншлаг. Тому що всі діти разом з батьками з цими сертифікатами пішли до нас записуватися на творче об'єднання. І є такі гуртки, які вже 2 вересня були повністю укомплектовані. Ті ж діти, що не перший рік відвідують гуртки, просто перед кожним заняттям пред'являють сертифікат для сканування. В цьому році інновація з вихованцями. Кожен приходить і приносить до нас сертифікат, який буде визначати кількість, яка приходить до гуртка дітей. До речі, в майбутньому до системи фіксації відвідувань матимуть доступ і батьки, які зможуть відстежувати, чи ходила дитина на обраний гурток. Але якщо для комунальних закладів сертифікат цього року більше статистична річ, адже навчання в них для дітей і так безкоштовне, то для відвідування приватних гуртків це вже реальна допомога батькам в оплаті занять. Щоправда, цього року в проєкті беруть участь лише кілька комерційних ініціатив. Ми провели конкурс і визначили у нас 4 провайдери. Лідери надали 5 програм, і вони будуть отримувати за кожну дитину за відвідування 200 гривень на місяць за цим сертифікатом. Наприкінці місяця ми отримуємо реєстр, скільки дітей відвідувало цей гурток, помножуємо на 200 гривень за кожну дитину і віддаємо кошти з бюджету цьому провайдеру. Тобто, якщо навчання у приватному гуртку коштує, наприклад, 400 гривень, то 200 із них сплатить міський бюджет. В подальшому планується залучити до проєкту більше комерційних провайдерів, але для участі їм необхідно пройти акредитацію на надання освітніх послуг. Ми отримали в цьому році лише 14 сертифікатів, але наші потужності можуть прийняти набагато більше дітей. Ми будемо намагатися в наступному році надати ще одну школу свою до It School до переліку тих шкіл, які можуть приймати участь в цьому проєкті. Але конкурс був досить такий непростий. Програму ми повинні були акредитувати, по-перше, у освітян, у методистів департаменту освіти. Ті, хто скористався сертифікатами у приватних провайдерів, задоволені. Второе заняття, ну, мені кажется, то, що це удобно достатньо, тому що кожен може тим використовуватися. І, ну, в любой сфері, куди він йде, на кружки чи на заняття якісь. На родительських собраннях мамі сказали по поводу сертифікатів, і так я і знав. Тому що менше средств. До речі, на звороті сертифікату є покрокова інструкція для батьків і посилання на сайт, де можна ознайомитись з освітніми програмами. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.